23 травня в Україні розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме до 16 червня. Цього року оцінюватимуть з 12 предметів. Сьогодні перший тест із української мови та літератури. Аліна сьогодні іменинниця, святкує 17-й день народження і складатиме ЗНО. Дуже хвилююся, дуже переживаю, але думаю, що все в мене вийде. Ось здаю німецьку мову, українську літературу і історію України. Дуже люблю українську мову, німецьку. Хочу здати все майже на 200 балів, тому що були в мене гарні вчителі, репетитори і батьки підтримують. Буду переживати за свою дочку. Желаю їй успіху, удачі, хорошо здати український язик, ну, ЗНО, сьогоднішній екзамен. Хочу, щоб вона поступила. Так, Аліночка, удачі, хорошо здати екзамен. Буду переживати тебе, держи кулачки. Разом з дівчиною писатимуть тести з української мови ще 40 її однокласників, у тому числі Олена мріє стати перекладачем. Але намагаюся не хвилюватися, тому що коли людина хвилюється, вона може не робити багато помилок. Української мови та літератури обов'язковий. Його пишуть близько 6000 випускників Сумщини на 30 пунктах. Це один із них. На відповіді 3 години. Доки мої не вийдуть, місця собі не знаходжу. Чекаю свій гуманітарний клас, 12-та школа. Сподіваюся, все буде гаразд, хоча я в них впевнена. Рад, що здав. Чувствую облегчення, радость. Ну і ще впереді будуть математика, англійський язик і історія України. Я хочу подивитися на свої результати і згодом визначити свою майбутню професію. Я впевнена в своїх силах, я думаю, що здала гарно. Готуюся до наступного, до математики. Маргарита Сахно, Віктор Лапченко та Сергій Мілевський. На часі новини. За інформацією Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, явка на пункти тестування у Сумській області – 96%. Щодо порушень під час складання української мови та літератури, зафіксували 2 порушення. У Глухові майбутнього абітурієнта не допустили на пункт тестування, бо той прийшов без паспорта. У Сумах виявили у випускника телефон. На пункті тестування, яке розміщене в Сумському державному університеті по вулиці Петра Павлівська, колишня банківська академія. Це хлопчик, під час технологічної перерви в нього виявили мобільний телефон. Абітурієнти приходять без запрошень, вони їх мали б самі роздрукувати, допускають і без запрошень, тому ми вважаємо, що треба їх або скасувати ці запрошення, або якось змінити, або знову розсилати, як це робили раніше.